За 2018 рік для підвищення якості обслуговування пасажирів у Дніпрі автобуси великої пасажиромісткості з'явилися на міських маршрутах номер 73, 88, 91, 126 та 157А. Проти 158-го маршруту у людей давно не кипіло. Скарги на погану якість перевезення за тісні машини лунали постійно. Тепер чиновники запевняють, усі побажання почули, перевізника змінили. Раніше для обслуговування 158-го маршрута использовалось 3 автобуса среднего класса, типа «Богдан Эталон», и 11 автобусов малой вместимости, ну, спринтера, так называемые маршрутки. В департамент транспорта надходили звернення и скарги от пассажиров на некачественное обслуживание маршрута, на использование машин, автобусов малой пассажировместимости. В данном случае это было волевое решение. Прежде всего, мы заботимся о качестве перевозок и удобства для людей. Пан Євген тиждень кермує новим автобусом. І сам задоволений, і за своїх пасажирів радіє. Все повністю автоматизовано. Кондиціонер, комп'ютер, ну, подогрев сидіння, пандус для інвалідів, 4 інваліда спокійно з колясками можуть заїхати. Особливо, коли жарко і кондиціонер включиш, так люди не хочуть садитися в еталони і в спринтера. Відчути себе людьми, а не дровами чи консервами – таке майбутнє в новому транспорті, уявляють собі пасажири. Особливо вдячні маломобільні громадяни, батьки з дитячими візками та люди похилого віку. Для них старий транспорт був недоступним. Маленьких неудобно. Осінь йде, курточки, невозможно ні зайти, ні вийти. В тупіки садимося, якщо треба вийти где-то посреди дороги, это уже проблематично, потому что маршрутка уже стоя и сидя заполнена. Ну, вовсе неудобно, да. С коляской еще не пробовали, да, потому что это нереально. Ну, маленькие маршруточки тоже выручают, когда нужно быстро подъехать, да. Ну, такие автобусы очень культурные, да. На Днепропетровске это всего 5000 людей с инвалидностью первой группы. А именно вот такой транспорт позволяет им социализироваться и свободно проездить по городу. Крилобережний Олександр Вернигоров, новини 9 каналу.